Жахливі дороги надихають. На Одещині священник присвятив пісню «Бездоріжжю». Щотижня він їздить між двома селами, в яких править службу. Подолати треба всього 18 кілометрів, але це неабияке випробування і для авто, і для нервів водія. Утім, замість злитися, пан отець вирішив заспівати. Дивіться. Только вдаль смотреть, ой, путь не гладкий. І опасно, і машину жаль. Пан отець Михайло кілька тижнів тому зняв цей музичний кліп про бездоріжжя в рідному районі. Сценарій простий. Священник їде правити службу у сусіднє село та виконує пісню про свій непростий шлях. Пригають колеса по ухабам. Лиш посмієш хоч разок зівнуть. Слідом за воронкою знову яма. Парафія отця Михайла у невеличкому селі Майори. Церкви тут немає. На службу Божу збираються у невеликій кімнаті фельдшерського пункту. Людей небагато приходить, на жаль. У сусідньому селі Кагарлик свого священника не мають, тому отець Михайло щонеділі їде правити і туди. Від села до села 18 кілометрів. І це, каже пан отець, неабияке випробовування бездоріжжям. Тож вирішив цій проблемі присвятити свою авторську пісню. Я її виконав та записав, відсняв кліп на День села, який недавно був в Кагарлику. Так як зараз все робиться онлайн, я для клубу зняв спеціально цей кліп. І заодно його вилежив у себе на сторінці в Ютубі і на Фейсбуці. У мене небагато підписчиків. Пан отець каже, навіть не очікував, що його кліп розлетиться соцмережами та набуде популярності. Ніяк не намагався робити якийсь хіт. Я дуже здивований. Я якби такий, ну, я ніяк не очікував, що буде такий резонанс і такий ажіотаж. Я хотів просто поділитися своїми емоціями, своїми якимось враженнями від цієї дороги, якою я користуюсь дуже-дуже регулярно. Із Майорів до Кагарлика можна об'їхати і кращим шляхом. Втім, треба зробити чималий гак, а це бензин. Тож місцеві переважно користуються цією розбитою дорогою. Бита. Розбита дорога. Ніяк просто їду сюди, тому що коротше. І все. А дорога ніяк вище, самі ні. Цей шлях не ремонтували вже років зо 5, каже пан отець. Тож сподівається, що після такої популярності його кліпу чиновники нарешті зроблять дорогу між селами. Може, цей мій кліп, він може пригорне увагу до нашої дійсно проблеми, то я буду тільки радий. Не проїхати гладко, хоч ти плач. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ.